Так, підтримали якраз. Так, будь ласка, отак пускає. Я радий, що сьогодні завітало стільки прекрасних людей на відкриття такого прекрасного закладу, який буде працювати на території Великоївської об'єднаної громади і села Дичків і Красівки. На відкриття прийшли близько сотні місцевих жителів, повідомила староста Наталя Баньковська. Серед них вчителька математики Дичківської школи Ольга Махінка. Це для жителів села Дичків надзвичайно важливо, тому що в селі дуже багато стареньких людей, село близьке до міста, молодь майже у місті. За минулий рік, 19-й рік, в селі померло 19 жителів, а народилося тільки троє. Тому медична допомога нам в селі надзвичайно потрібна. Так само надзвичайно важливий офіс старости в селі. Тому що старим людям до Великогаївської сільської ради важливо добратися, хоч там є і автобус, і все, але їм важко. А тому тут на місці надаються всі адміністративні послуги. Відремонтоване приміщення має два входи – для ФАПу та офісу старости. Тут працює староста двох сіл – Дичкова та Красівки – Наталя Баньковська. Жінка каже, що на цій посаді працює з 2016 року. В її окрузі – 1088 місцевих жителів. Посада старости полягає в тому, це є координація всіх питань, які стосуються сіл, між керівництвом, між головою і між жителями нашої громади, і між жителями сіл. Питань, ви знаєте, дуже багато, тому що останні роки в селах, можна сказати, в основному ні ремонти доріг не проводилися, ні будівництво ніяких нових об'єктів не проводилися. Також ремонти не проводилися, ми можемо сказати, і шкіл, і фельдшерсько-акушерських пунктів, і нашої, як кажуть, будинків культури. А зараз, як кажуть, за 4 роки створення, відколи створена громада, дуже багато, я хочу сказати, що в селах зроблено роботи. Це фельдшерсько-акушерський пункт. Тут працює фельдшер Андрій Зафігурний. Він обслуговує 500 пацієнтів – жителів села Дичків. Ми зараз знаходимося в кімнаті дитячій і маніпуляційній. Тут у нас є пеленальний столик для маленьких дітей до року. В нас тут є вага дитяча для маленьких діток. Холодильник, де зберігаються вакцини, маніпуляційний столик, де ми розводимо лікарства як для дорослих, так і для маленьких діток. У фельдшерсько-акушерський пункт двічі на місяць приїжджатиме та працюватиме сімейний лікар, каже фельдшер Андрій Зафігурний. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.